Це роботи полтавської майстрині народної творчості України Валентини Ануарової. Називаються вони очіпками. Носили такі головні убори жінки у 19-20 століттях, а також українські традиційні віночки та національні костюми. Особливе вбрання у власному виконанні для майстрині – весільне. Працювала над ним один день. Оздоблення – це все зроблено вручну. Тому воно настільки має свій дух, свою душу і передає дійсно, що Миргородщина була найбагатшою наш район. Авторка своїми роботами хоче показати особливості полтавського головного убору. Крім виготовлення авторських, Валентина Ануарова реставрує старовинні очіпки. Працює і над чоловічою колекцією. Більш наближених до автентики. Це те, що було раніше. Це жаккард, це сатин, тобто вовняні тканини, тобто це гобеленові, все, що все вишукую за кордоні, взагалі в основному тканини. Серед робіт – зразки очіпків, які носили на Полтавщині, Київщині, Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. Один з гостей виставки – Віталій Ханко. Він давно спостерігає за творчістю майстрині. Говорить, професійно Валентина Ануарова дуже виросла, постійно вивчаючи технологію крою та матеріали для виготовлення. Тобто, то хоч і нова доба, але все-таки там елементи були пізнього середньовіччя. І Валентина Ануарова, вона ж козацького роду, вона, видно, генетично усвідомила і підсвідомо взяла ось ці надзвичайно дуже складні зразки. Сподобалася колекція і Олегу Тищику, особливо найперші роботи авторки. Виставка вражає чим новизною і підходами, тому що, в принципі, майстриня відкрила свою душу, і я думаю, через призму іменно її душі вона виразила свою особистість, свої емоції цього життя, своє пережите, свої мрії. Я думаю, що все цікаве і надихаюче. Усього представлено 30 очіпків. Виставка діятиме до 7 грудня. Марина Покшіна, Сергій Сепітий, Полтавська телевізійна студія «Місто».